Христос се рождає. Я хотіла подякувати новонародженому Ісусикові, страждаючому і воскреслому Господу Богу, подякувати отцю Олегу за його молитву вислухану. У скорому часі моя сестра прийшла, її дуже душив кашель. І то не кашель, а, напевно, страх, якась причина, бо тато помер на її руках, відтоді почала душити. Чи може ще й до того її душило, не знаю, але ж вона дуже кашляла, її душило. І після молитви отця Олега її перестало душити. І вона дуже рада, дякую через мене Господу Богу, отцю Олегу і всім святим. І я дякую Господу Богу, що Він в такому скорому часі нас грішників зцілює, звільняє, захист нам дає, вислуховує. Дякую отцю Олегу, отцю і Господу Богу і всім святим дякую.